24 березня Народний театр «Добрий настрій» міського відділу культури, національностей та релігії презентував славутичанам виставу «Дерево надії» за п'єсою Володимира Жеребцова «Піхта, пальма, баобаб». Режисер, постановник та художній керівник колективу Тетяна Бакрі-Ніхельман. Вистава приурочена до Міжнародного дня театру. Крім того, в червні цього року їх творчому колективу виповнюється 30 років. Повертаючись до п'єси, скажемо, що матеріал досить складний та разом з тим цікавий. Головна героїня п'єси, культпрацівник Надія, номінується на звання почесного мешканця міста. Аж раптом, після негоди, на її подвір'ї з'являється дерево, що росте з невиданими темпами. Понимаєш, я вчора к нему подошла і увидела, що воно не просто росте, воно ще і мовчить. Понимаєш, всі дерева не очень-то розговорчиві. Не понимаєш. Обычные деревья в принципе ничего сказать не могут, а это может, оно просто молчит. Місцевий підприємець, що займається вирубкою лісу, зацікавлений незвичайним деревом, ладний на все, аби заволодіти ним. Интересное дерево, только как-то возле него находиться трудно. Почему трудно? Но главное, ведь растет очень быстро, по 2 метра в день, исключительно деловой древесины. Так вы его на доски пустить хотите? В далекой перспективе, Надюш. Пропонує Надії його продати разом з її стареньким будиночком та прилеглою територією. Натомість готовий придбати їй новий сучасний дім. Надія не погоджується, і в цей момент все її життя летить шкереберть. Сусіди, директор, коханий та представники бізнесмена атакують бідолашну з усіх сторін. Що ти, Надя, із нас яких ти робиш? Ми ж тобі лично без всякої злоби. Наоборот, добром тобі. Просто в этом вопросе тебе и нам деваться некуда. Попали мы с тобой в юридический тут. На Надію тиснуть з усіх боків, примушуючи продати дерево. В іншому ж випадку погрожують просто зрубати його. В останній момент дівчина погоджується його віддати просто так, без усіляких нагород. Я уйду. Вони тебе зразу рубити не стануть. Посмотрю на твоє поведіння. От чужих глаз укроють. Ну ти хоч на время живим останешся. От я все думаю. Случайно ти ко мне залетела? Или спеціально, чтоб меня подбодрит? А то я все время одна и одна. А с тобой лучше не стало. Хорошо было бы, щоб Паша к нам присоединился. Вона перебуває у вічі, адже всі, хто її оточував, виявляються зрадниками. І в цей момент коханий дівчини Пауль стає на захист Надії. Вона розчулена його вчинком, радіє, що він виявився не таким, як інші. В цей момент дерево просто відлітає вдалечінь і зникає так само несподівано, як і з'явилося. У фіналі зал аплодує. Спасибо тим, хто видів цей бред. Спасибо і нашій житті за сюжет. Спасибо тим, хто поняв суть. Острот, что наша жизнь – ходячий анекдот. С Международным днем театра! Загалом, протягом усієї вистави глядачі спостерігали, як змінюється настрій, психологічний стан героїв, їх поведінка, почуття і душевні переживання. Слід відмітити майстерну гру акторів, зокрема, для себе відмітили гру головної героїні Надії, роль якої зіграла Анна Лебанідзе. Харизматичною була гра пари Лідії та Вені, яку втілили в життя актори Валерій Іваниченко та Людмила Латинцева. Вдало підібраний образ Аксель, помічниці підприємця, яку зіграла Любов Житник. Лістом яскравого тріо став Валерій Ніхельман. Коханого Надії Пауля зіграв Микола Піндор, а роль впливового директора головної героїні Віри Іванівни зіграла Віра Савинок. Вітаємо колектив театру «Добрий настрій» та їх художнього керівника Тетяну Бакрі-Ніхельман з прем'єрою та ювілеєм, який вони відзначатимуть в червні. Зичимо цікавого матеріалу, творчого пориву, креативності та гарного настрою.